по відношенню до тієї можливої, скажімо так, наступу, ну, ми маємо готуватися, ми розуміємо, що сьогодні від нашого ворога можна очікувати що завгодно. Тому ми кожного дня готуємося, як і з перших днів. Все можливо, тому що дійсно ми розуміємо на сьогоднішній день, що ми є з такою стратегічною точкою, перехрестя усіх доріг. Тому це все можливо. Ми розуміємо, що сьогодні трошки змістилися ті війська з Донбасу ближче до Херсонщини, це не є секрет. Але все можливо. Ми сподіваємося, що все ж таки ми віримо в наші Збройні Сили України і сподіваємося, що впевнені, що дамо відсіч. Я дуже хвилювався, коли саме взірвався наш міст. Я розумів, що це буде, що це відбудеться, коли взірвався міст і там залишилися наші люди. Це було дуже страшно. Ми розуміли, що треба формувати якісь зелені коридори. А ці зелені коридори ми формували тільки виходячи із інформації наших бійців, які тоді на той час був, це Львівська десантно-штурмова бригада, яка була. Вони нам казали, чи можна, чи не можна виводити. Такі коридори було три. І під час останнього коридору почався обстріл з верхнього села нашого Ракова. То це, вибачте, це було на щастя, все обійшлося. Ми змогли людей відвести. На той час ми змогли знайти спільну мову із керівником Знам'янської залізничної дороги, який нам виділяв 4 електрички, які з Вознесенська відправлялися до Львова. Там зустрічали волонтери, які частково розосереджували людей по Західній Україні і підвозили до кордону з Польщею. Там теж польські волонтери приймали наших мешканців. І загалом не тільки з Вознесенська, а з Вознесенського району це було 4400 людей. Я зробив для себе висновки, що український народ – це той народ, який самоорганізовується дуже швидко, коли це необхідно. Це факт. Я бачив цю самоорганізацію, я бачив тих людей, які неважливо від статусу, роду занять, чим вони займалися, всі як один працювали. У кого була техніка, набирали нас і казали, куди в першу чергу цю техніку ставити. І ми не чекали, поки прийде до нас ворог, ми з першого дня окопувалися, готували місто до вторгнення. Не дивлячись ні на що, вознесенці відстоювали своє місто. І це стосується не тільки військових, тому що навіть підтримка тих військових вознесенцями – це вже, мені здається, якась частина вкладу до тієї перемоги, до того шляху, на якому ми зараз стоїмо. Чи готували самі жителі там коктейлі, молотова? Так. Вони допомагали і нашій теробороні, готували ці коктейлі, перевіряли ці коктейлі. Підказували, що треба перевірити, якщо вже зробили декілька коктейлів. Так, це дуже багато було роботи, які робили саме. Я вам зізнаюся, у нас були блокпости, які ми розбирали вже через деякий час, тому що вони заважали руху. То ми їх розбирали декілька днів, а люди їх робили за декілька годин. Основними збитками, мабуть, це були все ж таки наші мости. У нас це 2 залізничні мости і 1 автомобільний міст. У Вознесенському районі це було близько 290 будинків, але це дуже різна частина пошкоджень. Це і розбиті шибки, і повністю знесений дах. На сьогоднішній день нам допомагає програма БУР, яка нам допомагає відновити ці будинки. Тобто зараз приїжджають такі, як правильно сказати, табір гуманітарний, який буде відпрацьовувати з нами саме ці покрівлі цих будівель. Постраждали покрівлі будівель навіть ті, коли наші військові підривали мости, вони знаходилися у безпосередній близькості до того мосту. І дуже багато будинків, дахів пошкоджено. Деяким чином ми змогли відвести, скажімо, воду від цих будинків, але повністю ми їх не відновили. Зараз, завдяки програмі БУР, десь у вересні ми вже будемо починати перекривати ці кровлі. Зараз вже почали підготовку цих робіт. Тобто каркаси дахів ми вже зараз готуємо до того, коли прийде БУР і буде перекривати разом з нами ці крівлі. Мости, які зараз відсутні. У нас в Вознесенській громаді немає жодної кар'єри, але у районі у нас 16 кар'єрів, які зараз, на жаль, стоять. Ніблон, який зараз стоїть через міст, який лежить посеред річки. Мені здається, що все ж таки транспортне сполучення – це є серйозною проблемою, яка є сьогодні. Ми дуже швидко відновили насип по транспорту автомобільному, але залізничний транспорт все одно стоїть. Мушу зізнатися, що вже більш спокійні, і це трошки насторожує. Ми постійно кажемо, що треба працювати по відношенню до того, щоб будувати ті свої укриття, домоволодіння, тому що все це залежить безпосередньо від кожного з нас, безпека кожного з нас. Зараз у нас вже підписаний договір про додаткові оповіщення, тому що Вознесенська громада – це 2 села і 1 віддалений мікрорайон Пряме, в яких немає, на жаль, оповіщення. Ми зараз закупили це оповіщення, і це 7 додаткових точок, які будуть окремо в селі Ракова, Новогрігорівка, мікрорайоні Пряме, і 4 точки будуть додатковими у нас по місту. У нас від 250 до 300 офіційних ВПО з'являються в місті. На даний час у нас їх 3000 офіційних, наголошую. Звідки приїжджають?
В основному з Миколаєва. Миколаїв, Херсон. Маємо групу, яка координаційний центр, який допомагає саме розмістити. Ми питаємося і у людей, запитуємося в цій групі, чи є можливість розмістити людей. Ми знаємо, що сьогодні соцзахист відшкодовує ті затрати на гранасіїв, якщо знаходяться у домоволодінні саме тимчасово переміщені особи. У нас є гуртожитки, де ми розміщаємо цих людей. Нам дуже допомагають організації з матрацами, з гуманітарною допомогою. Трошки нас сварять мешканці, тому що ми більше видаємо гуманітарну допомогу саме ВПО, але вона цільова, ця допомога. Ми не можемо нікому, крім ВПО, надати цю допомогу. Зараз у нас є проблема з нашим комунальним, ну не можна сказати проблема така, знаєте, комунальне підприємство, яке працює у нас на водовідведення, БОС, в зв'язку з тим, що не дивлячись на те, що ми підняли тариф у минулому році, у нас зараз є заборгованість по електроносію, тому що у нас впали стоки, впала кількість стоків. І це зумовило те, що ми зараз підходимо до боргу по відношенню до... Ну, звісно, ми будемо, скоріш за все, реструктуризувати, знаходити ще якісь шляхи виходу з цієї ситуації. А так, загалом, ми справляємося. Комунальні підприємства працюють зараз, правда, на максимум по відношенню до того, що підтримуємо місто у порядку чистоті і допомагаємо нашим військовим. Ми розуміємо, що сьогодні в бюджеті дефіцит, скажімо так, діра в 10 мільярдів доларів. І від того сьогодні наша казна пропускає тільки першочергові платежі. Це заробітна платня, пенсії і все інше. Тому ми сьогодні не можемо по 590, якщо я не помиляюсь, постанові, ми не можемо сьогодні виконувати ні проєктні роботи, тобто проєкти ми не можемо виготовляти, ні капітальне будівництво робити. Тобто ми сьогодні займаємося тільки ремонтними роботами, на жаль. Але в цьому на цей час ми відпрацювали практично всі вулиці по ремонтним роботам і продовжуємо відпрацьовувати безпосередньо ту роботу, яка зумовлена, ну скажімо, роботу без капітального будівництва працюємо так. Але дуже сподіваємося, що це все скоро закінчиться, у нас буде можливість робити і дороги, і всі інші капітальні будівництва, які були заплановані в минулому році. Я, вибачте, у мене враження, ніби кожен третій у нас сьогодні волонтер у місті Вознесенська. Це правда. Люди, які займалися дуже різними справами, вони продовжують це робити, вони загружають свої автомобілі, віддають свої автомобілі Збройним силам України, грузять гуманітаркою, їдуть до напередок у гарячі точки для того, щоб відгрузити хлопцям ті або інші їхні прохання. Це стосується там і генераторів, і таких, ну, різних речей. Відпрацьовуємо. Ну, правда, люди. Український народ показав себе з найкращої сторони. Багато людей сьогодні нашого віку кажуть про те, що скоріше воно все це закінчилось так, як було до того лютого, коли це все почалося, так? Але ми маємо сьогодні розуміти, що дуже важливо, щоб закінчилося все з українським Кримом, з українським Донбасом. Тому що та ціна, яку ми зараз платимо за ту свободу, за ту перемогу, вона безкінечно велика. І ми маємо розуміти, якщо залишиться Крим російський, Донбас російський, до цього повернуться наші діти через деякий час. На жаль. Тому ми маємо любою ціною відстояти це питання.